Сьогодні в програмі. Українська армія скоро отримає сухі пайки нового зразка. На Одещині рятувальники приборкали хмару аміаку, а наша знімальна група побувала на виставці «Зброя та безпека-2013». Ефектно представники Міністерства внутрішніх справ відкрили 10-ту за рахунком міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека-2013». Військовій тематиці тут була присвячена половина представленої експозиції. І, як не дивно, саме до мілітаризованих стендів була прикута особлива увага журналістів, представників підприємств та простих відвідувачів. Виставка вирішує головне завдання, яке має вирішуватися більш потужно і більш сильно. Але насамперед це реклама української продукції серед українських громадян. Спробуємо оцінити присутні на виставці зразки, виходячи з потреб ведення сучасних бойових дій. А для цього солдату необхідні якісний однострій та взуття, засоби зв'язку та орієнтування, спеціальне спорядження та зброя. Потім автотранспорт чи легкі бронемашини доправляють підрозділи до місця виконання завдання. Вже в бій вони йдуть під прикриттям важкої бронетехніки, артилерії, авіації, а за потреби і флоту. Також не варто забувати про розвідувальні та логістичні завдання, які можуть виконувати безпілотники. Напевно, найбільш широко впродовж чотириденної виставки були представлені підприємства, які пропонують однострої на будь-який смак, маск-халати, взуття, розвантажувальні жилети, підсумки, нашивки, ножі, ліхтарі тощо. Вітчизняний виробник індивідуального та колективного бронезахисту вже забезпечував українських миротворців бронежилетом «Курсар М3». До того ж, розробки підприємства згодилися для вітчизняних інженерних військ. Зокрема, у 2007 році на озброєння армії було прийнято полегшений захисний костюм сапера КС-1 тип 2, який важить лише 19 кілограмів. На випробуваннях легкого костюму було проведено 16 підривів найпоширеніших мін і теж дуже гарно себе показав. Їхні бронежилети, куленепробивні шоломи, модульні костюми, бронепластини добре знають не лише українські силовики, віпи та тілоохоронці. Ці вироби охоче купують грузини, казахи, туркмени та ефіопці. Вітчизняні зразки не поступаються світовим лідерам ні за характеристиками, ні за ціною. Стандартний бронежилет Збройних сил Сполучених Штатів Америки коштує $1,556. Наш, котрий кращий, ніж американський, коштує десь в рамках $400-450. Коли військовослужбовці укомплектовані та озброєні, постає питання їх доставки до місця проведення операції. Водну та повітряну техніку на виставці «Зброя та безпека-2013» не демонстрували з об'єктивних причин. Проте наземних транспортерів вистачало. Представлений автомобіль двохосний, КРАС 5233. Полный привод. В частности, такой автомобиль в настоящий момент поставлен на вооружение Збройних сил Украины. И в данном, кстати, году первые три машины планируются к поставке. Сучасні машини цієї марки служать у 36 державах світу. Вони є найбільш доступними, надійними та багатофункціональними автомобілями для війни. Шасі з спецобладнанням, бортові машини, тягачі добре проявили себе в українських миротворчих контингентах на території С'єра-Леоне, Лівану, Косова, Іраку, Афганістану, Індонезії, Судану. Навіть наїхавши на міну, екіпаж КРАЗу має великі шанси вижити, за що його капот прозвали «півтора метра життя». Але час не стоїть на місці, і на сусідній виставці технології захисту 2013 ми побачили кардинально нову розробку для пожежно-рятувальних підрозділів. Совместно з фірмою «Тітал» автомобіль, тобто це їхнє пожежне обладнання, наше шасі безкапотне, основи нашої кабіни безкапотне. Департамент по надзвичайним ситуаціям проявляє інтерес, да, їх інтересує, це все, все ж опирається по-прежньому фінансування. Найбільш людно у павільйоні виставки було біля БТР-4. Малеча могла ретельно дослідити броньовик, посмикати за всі можливі важелі, а дорослі на мить повертались у дитинство і закарбовували цей момент на мобільні девайси.
Хоча розробка Харківського конструкторського бюро імені Морозова – справжній інструмент війни. Його почали виробляти з 2008 року, і до наших днів він суттєво змінився. Броньована машина з колісною формулою 8x8 може розганятися на трасі до 110 км за годину, а на воді – до 10. Вона може оснащуватися 4 видами бойових модулів, що включають в себе автоматичну гармату та кулемет. Для евакуації екіпажу передбачені бокові броньовані двері, а безпечність висадки десанту забезпечує тильний вихід. Усі ці переваги оцінили іракські та казахські військові, які вже підписали контракт на поставку українських бронетранспортерів. Та не менш популярною є харківська розробка БТР-3Е1, яку для Королівства Таїланд збирає Київський бронетанковий завод. На даний час на заводі проводиться складання зразків на базі БТР-3Е1. Командирської машини, яка обладнана додатковими засобами зв'язку, броньовано ремонтно-евакуаційної машини, машини медичної допомоги. Щодо цієї машини наразі йдуть переговори з Нігерією та Суданом. А для Ефіопії підприємство нещодавно виготовило 13 модернізованих танків Т-72 УА-1 з більш досконалим захистом та харківським дизельним агрегатом. На стенді заводу ми також помітили макет доволі перспективного зразка – бронеавтомобіля «Дозор-Б», ліцензію на виробництво якого вже придбала Польща. Але новітні українські зразки, такі як БТР-3, БТР-4, танк «Булат» та «Оплот», на полі бою були б наче сліпі кошенята без приладів спостереження і наведення ракет та снарядів Ізюмського заводу. Це стосується і бронекатера «Гюрза», і модернізованого гелікоптера «Мі-24П». Управляти ракети на розстоянні до 10 км. І наводиться на ціль. Попадання, відклонення від цілі на даному розстоянні всього-навсього зрілий полметра. Біля входу на міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека» не можна було не помітити гордість України – автоматизовану станцію пасивної радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Розробка донецького заводу «Топаз» невидима для ворога, адже не випромінює радіохвиль. Вона здатна з високою точністю визначати координати наземних та надводних цілей на відстані до 600 кілометрів, а літаючих об'єктів – на висоті 10 кілометрів. Аби побачити зразки такого рівня, до міжнародного виставкового центру завітали й іноземні представники. Меня интересует больше всего техника обороны, например, БТР-4 и танк «Оплот». Окрім макетів уже знаних зразків військової техніки та озброєння, презентували мініатюру проекту корабля типу «Корвет». Будівництво першого зразка має завершитись у 2015 році. Судячи з макета, він буде оснащений артилерійським, торпедним і ракетним озброєнням та злітним майданчиком для гелікоптера. Екіпаж корабля зі 108 осіб зможе автономно перебувати в морі впродовж місяця. Судно на 60% виготовлене з українських комплектуючих коштуватиме близько 250 мільйонів євро. До позитиву віднесу два моменти. Це, по-перше, представлення «Укрспецекспорту» і «Укроборонпрому» як центральних експозицій на цьому заході. І другий компонент – це широке представництво польських компаній, тому що раніше закордонні компанії, власне, не приймали участь в таких виставках. Особливо нас зацікавили польські безпілотні та дистанційні керовані зразки. Представники Інституту автоматики та вимірів – лідери з виробництва роботів у Польщі. Модель «Скаут», яку вони представили, багатофункціональна, але коштує недешево – від 20 тисяч євро. Наші солдати можуть такий модель в рюкзак з собою взяти в аероплані і потім десь зробити, що треба. Крилатий аналог для ведення розвідки пропонує Технологічний інститут військово-повітряних сил Польщі. Завдяки електродвигуну цей недешевий літачок може розганятися до 100 км за годину та перебувати у повітрі впродовж 30 хвилин. Але найцікавішим проєктом поляків є безпілотний гелікоптер для спецзавдань ILX-27, який вперше презентували на виставці в місті Кельце лише кілька місяців тому. Можуть приносити оружие і продукти для спецслужб і мати евакуацію. На 10-й міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека 2013», окрім польських, були представлені компанії з Росії, Нідерландів та Сполучених Штатів Америки. Головне ж, вона показала, Україна досі залишається достойним гравцем на світовому ринку озброєнь. Щоб розмістити всю військову техніку та озброєння, яку виробляє Україна, такого футбольного поля недостатньо. Адже лише зараз наша держава веде 60 новітніх проєктів у цій галузі.
Тож, можливо, ближчим часом дочекаємось виставки власного військово-промислового комплексу. Далі ви побачите, якою була перша миротворча місія Незалежної України, скільки років виповнилося газеті «Народна армія» та яка подальша доля техніки та озброєння, що вже не потрібні військовим. У спадок від Радянського Союзу Україні дістався потужний військовий арсенал. Навіть через 21 рік незалежності техніки, яка не використовувалася у військових частинах та підрозділах, вдосталь. Цифра дійсно вражає – 28 тисяч одиниць, і за них держава може отримати живі гроші. Левова частка спадку радянського військово-промислового комплексу зберігається на Чернігівщині. Ця військова частина – одна з найстаріших в Україні. Тут знайшли своє місце спочинку зразки застарілої та несправної техніки. Цю техніку рано списувати на металобрухт. Її охоче купують армії колишніх країн-учасниць Варшавського договору. А вантажівки на кшталт ЗІЛ-131 чи ГАЗ-66 користуються попитом серед цивільного населення. Є уповноважені організації, через яких здійснюється реалізація військового майна. Значить, вони заключають з відповідною посадовою, відповідним покупцем договори, і в договорі можуть вони визначати. Тобто вони можуть брати в такому стані, яка є машина, і самі приводити її в технічно справний стан і далі використовувати за призначенням, або оплачувати послуги на приведення даного зразку до відповідного виду. Будівельні компанії, підприємства-перевізники та приватні фермерські господарства не проти придбати навіть броньовики. Зазвичай їх використовують як тягачі. Техніку, яку планують продати, проходить процес так званої демілітаризації. Наприклад, для того, щоб реалізувати цей БРДМ, з нього знімають озброєння та спецзасоби. Нині в Україні існує 9 організацій-посередників між Міністерством оборони та покупцями військового майна. Найбільш знані державні компанії «Укрспецекспорт» та «Укроборонпром». Є різні організації, які здійснюють ремонт. Якщо це стосується ремонту, капітального ремонту, то є державні підприємства Міністерства оборони колишні, які зараз входять до складу державної компанії «Укроборонпром». Є автомобільні підприємства, які можуть виконати цю послугу. Заключається договор і вам відновлюють даний зразок. Лише торік від реалізації рухомого військового майна до Міноборони надійшло 310 мільйонів гривень. У найближчі 4 роки оборонне відомство планує отримати до 9 мільярдів. Кошти підуть на модернізацію озброєння та будівництво житла для військовослужбовців. Далі у випуску ви дізнаєтесь про різницю між новим українським сухим пайком та іноземними, про 9 пекельних діб наших миротворців у громадянській війні в Грузії та про те, чому стався вибух газового балона в Кривому Розі. Через вибух газу у Кривому Розі загинула людина. Пожежа виникла о 4:20 ранку на другому поверсі 5-поверхового будинку. За викликом мешканців на місце події прибули підрозділи 3 державних пожежно-рятувальних частин. В таких ситуаціях наше підрозділення діє в першу чергу на спасіння людей, тому одне відділення займалося спасенням людей, друге – ліквідація і локалізація самого пожежу. Тіло загиблої жінки знайшли поверхом вище. Причина смерті – отруєння газом. Ще одна мешканка дістала відкритий перелом правої гомілки, закритий перелом хребта та опіки тіла. Постраждав і орендар сусідньої квартири. Він у шоковому стані з опіками тулуба 3-го ступеня. Обох госпіталізовано до міської лікарні. Вдалося врятувати ще 2 осіб. Одна з них – 10-річна дитина. Від подальшої медичної допомоги вони відмовилися. Хазяїн квартири после того, как постирал белье, повесил его сушиться над газовой электроплитой, лег спать. Утром встал, включил свет, произошел хлопок. Он больше ничего не помнит. Родился у рубашки, выбросил взрывную волну через окно, остался жив. Находится сейчас в больнице. Займання локалізували за півгодини. Можлива причина – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових газових приладів. Наразі в обласній прокуратурі відкрили кримінальну справу. Порту Одеської області рятувальники нейтралізували хімічну хмару. При завантаженні південно-корейського судна близько 200 літрів аміаку витекло із трубопроводу. Аварія сталася через розгерметизацію фланцевих ділянок. 7 автомобілів зі составом працювали на ліквідації аварії. 3 пожежних катера портовської служби і служби аварійної служби припортового заводу.
Спрацювала система оповіщення. Ремонтна бригада судна одразу перекрила витік аміаку. Далі взялися за справу підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Облако було осаджено і предоставилася можливість ліквідувати аварію технічним персоналом корабля. Рятувальники встановили два лафетних стволи та 30-метровий підйомник, аби осадити аміачну хмару. Даний вибрас був ліквідований і локалізований по состоянию на 18.30. Жертв нету, вреда окружающей среде вследствие даної незначительної утечки не було нанесено. Фахівці провели регламентні роботи. Усі фланцеві з'єднання детально перевірили. Далі дивіться. Українські вертолітники у грузино-абхазькому конфлікті 93-го року, газета «Народна армія» відзначила ювілей по-бойовому, а новий сухий пайок розвідника дещо відрізнятиметься від стандартного. На навчаннях «Осінній циклон» представники Центрального управління продовольчого забезпечення Збройних сил України презентували сухі пайки нового зразка. Тепер під час польових виходів у військовиків буде більш якісна їжа у зручних упаковках. Він при всьому тому, що має переваги і по якості, і по зручності, він і на 2 гривні дешевше, ніж існуючий на сьогодні сухий пайок. Загальновійськовий набір сухих продуктів, який видають наразі, упакований у пластикову коробку. На фользі відтиск, що вказує на призначення – сніданок, обід чи вечеря. Нові ж пайки мають герметичну упаковку. Він має такий зовнішній вигляд. Він розрахований на 3 прийоми їжі на добу на одного військовослужбовця. Розподілений на 3 прийоми їжі – це сніданок, обід, вечеря. Він має більшу калорійність, яка задовольняє фізіологічні потреби військовослужбовців при виконанні завдань в польових умовах. Окрім зручності упаковки, покращено якість їжі та збільшено порції. Наприклад, замість 250 грамів консервів відтепер 300. Галетне печиво виготовлятиметься з першого сорту, в той час як нинішнє – лише з другого. Для бійців підрозділів спецпризначення підготували окремі набори. Їм до загального раціону додадуть ще й шоколад, ізюм та льодяники. Коли це є необхідність в польових умовах, видається розігрівач портативний, які себе включають сирники в вітровідостійкі, спирт сухий. Сухі пайки використовують в арміях усіх країн світу. У кожній свої підходи до комплектування наборів. Приміром, у Сполучених Штатах, щоб підігріти страву, використовують спеціальні пакети з негашеним вапном, до якого заливають трохи води, і у лічені секунди вона нагрівається до бажаної температури. У французьких армійських сухпаях застосовують спиртові таблетки і навіть є збірна металева конструкція для підігріву. До речі, такі будуть і у нових українських наборах. Смаки націй суттєво відрізняються. Даються в знаки кухня та традиції харчування. У наших пайках є злакові каші, а у закордонних переважають бобові та рис. Далі ви побачите, скільки часу тривала перша миротворча місія українських вертолітників та як газета «Ленінське знамя» стала народною армією. У жовтні 43-го Київ все ще залишався у руках ворога. Щоб визволити столицю, необхідно було зробити неможливе – форсувати Дніпро майже під носом у гітлерівців. Таке завдання йшло всупереч усім законам логіки і військової науки. То, щоб підняти моральний дух воїнів, почали розповсюджувати перші номери газети «Ленінське знам'я». Друкують її прямо на передовій. Після визволення столиці «Ленінське знам'я» стає газетою Київського військового округу. У повоєнний час журналісти знову у вирі подій. Вони пишуть про відбудову України, збори і широкомасштабні навчання. З одного боку кажуть, що газета живе одним днем, це з точки зору сьогодення. Але з точки зору історії газета ніколи не вмирає. І справді, за газетними заголовками можна вивчити історію та географію. Військові репортери писали не тільки про армійське життя. Коли весь світ сколихнула звістка про Чорнобильську трагедію, журналісти у погонах серед перших почали передавати новини з місця події. Лише за 1986 рік на шпальтах видання було опубліковано понад 400 статей, репортажів та нарисів. Це, мабуть, був найбільший загін журналістів «Ленінського знам'я», тому що практично кожен офіцер, кожен і цивільний журналіст побували на, і потім були в самих перших днів
І вони, як кажуть, в саме пекло і заглядали, і писали, і літали на вертольотах. У 90-х започатковано нову сторінку в історії видання. Першим міністром оборони молодої держави став Костянтин Морозов. Перед оборонним відомством постало завдання не з легких. Із розрізнених військових формувань колишнього Радянського Союзу створити Збройні Сили України. У цей час потужну інформаційну підтримку надає військова газета. Ми перші його, скажімо, статтю міністра оборони друкували, а потім перші всі роз'яснення, закони України про оборону, про Збройні Сили. Зі створенням Збройних Сил України Ленінське знам'я змінює назву. Газета отримує нове ім'я – Народна армія. 11 жовтня 1991 року за рішенням Верховної Ради вона стала першим українським військовим виданням. Дійсно, тоді на той час, я якось підраховував, у нас всього було 70 журналістських штиків, як кажемо, і один міністр оборони. Тобто ми в повному розумінні був перший підрозділ Збройних Сил України. І сьогодні Народна армія висвітлює актуальні аспекти військової сфери, серед яких перехід на контрактну службу, особливості служби у резерві, соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Культурний розвиток та спортивні досягнення армійців теж під пильною увагою. Журналісти завжди у творчому пошуку. Організовують виїзні редакції у віддалені гарнізони, проводять круглі столи, а також різноманітні заходи для дітей військовослужбовців. Вже кілька років поспіль яскравою подією стає конкурс «Красуня у погонах». «Красуні у погонах» – вони змагаються за приз. І це плавання, це стрільба. То есть все то, что должны уметь делать женщины, которые посвятили себя и военной службе, или службе в других силовых ведомствах. 70-річчя колектив «Народків» відзначив теж оригінально. Журналістський десант висадився на Житомирському полігоні. Для ювілярів воїни-аеромобілісти приготували особливу програму. Раді вітати і показати, продемонструвати все те, чим живе на сьогоднішній день наша військова частина, Збройні Сили. Перший етап – перевірка на влучність. З різних видів стрілецької зброї журналісти мають поцілити в мішень. Отримавши набої, прямують на позиції. І з цим завданням поралися всі. Головний редактор Олексій Макеєнко результатами колег задоволений. Бойовая подготовка у нас традиционно на очень высоком уровне, как и во всей украинской армии. Но главное оружие журналиста – это перо. Журналісти швидко сідають у бронетранспортери і прямують на іншу позицію. Сьогодні ми можемо представити до вашої уваги і надати таку можливість представникам засобів масової інформації відчути себе екіпажами бойових машин. Міць машини, їзда по бездоріжжю, адреналін на крутих віражах. Таким чином екіпажу вдалося без слів розказати про свою професію. Щаслива і втомлена журналістська братія закарбувала цей день у пам'яті і традиційно на фото у колі друзів. Далі дивіться. Ексклюзивна відеохроніка грузино-абхазького конфлікту 1993 року та деталі миротворчої місії, яка стала для молодої України першою. Гуманітарна місія українських вертолітників у Грузії тривала лише кілька днів. Втім, для тих, хто брав у ній участь, спогадів вистачить на все життя. Точиться громадянська війна. Тисячі біженців намагаються потрапити до більш безпечної центральної частини країни. Дістатися омріяного спокою знесиленим і втомленим людям заважає складний рельєф перевалів Сванетії. Шлях – це вузенька гірська стежка, яка видається страшнішою, ніж небезпека залишитися вдома. На старих, жінок, дітей чатують численні банди мародерів і раптове різке похолодання.
Тодішній президент Грузії Едуард Шеварнадзе закликає світову спільноту допомогти у порятунку свого народу. Першою відгукнулась Україна і відрядила вертолітний підрозділ. Після вдало проведеної рятувальної операції, яка тривала лише 9 діб, представник ООН у Грузії заявив, що місію українців не повторив би жоден контингент. ООНівці були вражені тим, як нашим льотчикам вдалося блискавично організувати та провести надскладну операцію. Адже для виконання аналогічного завдання, за оперативними підрахунками, знадобилося б кілька місяців. Для самих льотчиків грузинське відрядження – одне з перших насправді бойових завдань. Тоді вони врятували тисячі біженців. В українців ще не було досвіду миротворчих місій і науку переговорів з бандитами під прицілом автомата вони не відпрацьовували. Та подолати втому і небезпеку нашим хлопцям допомогли мужність і бажання врятувати людей.